Денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства розпочав свою роботу в Ужгороді. Створили його за підтримки Агентства ООН у справах біженців та Фонду ООН в галузі народонаселення. Приміщення обладнане всім необхідним для проведення індивідуальної та групової психосоціальної терапії. Тут можна отримати первинну юридичну допомогу чи тимчасовий прихисток на 10 днів у кризовій кімнаті. Ми змогли відкрити у партнерстві з містом, в партнерстві нашої сестринської агенції УКБ ООН саме цей центр. Ми будемо робити все, як представники UNFPA, щоб надалі розвивати саме цю систему, цей чутливе саме питання щодо гендерно зумовленого насильства, і будемо робити все, щоб її надалі імплементувати. Це надання комплексної допомоги, соціально-психологічної, первинної юридичної допомоги правової, це визначення потреб постраждалої особи, що при денному центрі є кризова кімната, куди можна направити постраждалу особу у разі необхідності безпечного місця перебування. На базі центру вперше на Закарпатті відкрили так звану «зелену кімнату», де проводитимуть опитування неповнолітніх, які стали свідками домашнього насильства. У ній встановили обладнання, яке записує розмову дитини і психолога. Цей відеозапис можна буде використовувати в суді без повторного допиту дитини. Співпрацює із працівниками поліції, служби у справах дітей, діяльність якраз яких спрямована на те, щоб забезпечити захист прав та інтересів дітей, щоб повторно не травмувати психіку дитини від тих подій, які дитина зазнала в попередньому. Усі послуги безкоштовні та конфіденційні. Додаткову інформацію про роботу центру можна отримати за телефоном або ж на сторінці у соцмережах.